Вітаю! Час новин на відкритому. Вдалого дня вам бажають Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Поговкіна. І про головні події середи на цю годину далі у випуску. Понад 8 тисяч нових інфікованих коронавірусом виявили за минулу добу в Україні. Водночас одужали більш як 26 тисяч людей. 356 померли від ускладнень. На Дніпропетровщині минулої доби 29 летальних випадків. Цей добовий показник найвищий серед всіх областей. Натомість тих, хто подолав ковід, практично в 5-ро більше, аніж захворілих. 1335 проти 267. Такі дані повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Горіла багатоповерхівка. Десь о 4-й рятувальники отримали повідомлення про займання у Соборному районі Дніпра. На місці, де СНСники встановили, пожежа виникла на кухні однієї з квартир. Вогонь пошкодив домашні речі та техніку. Мешканців із задимленого будинку вивели на свіже повітря. Ніхто не постраждав. По прибуттю до місця виклику перших пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що в 9-поверховому житловому будинку горить кімната, яка розташована на 9-му поверсі на загальній площі 3 метри квадратних. Пожежу ліквідовано о 3 годині 55 хвилин. До місця пожежі залучено 3 одиниці техніки, 12 чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих на пожежі немає. А в Амур Нижньодніпровському районі міста горів приватний будинок. Загальна площа пожежі – 150 квадратів. Вогонь знищив не лише житло, але й гараж та автівку. Обійшлося без постраждалих. Впала у колодязь. У Марганці Нікопольського району надзвичайники врятували 27-річну дівчину. Вона провалилась в криницю глибиною в 1 метр, а вибратись самотужки не змогла. Рятувальники витягли постраждалу та передали медикам. У дівчини попередньо травма руки. 18-річну збувачку наркотиків затримали у Кам'янському. Вона саме вийшла з поштового відділення, як її зустріли правоохоронці. Отриману посилку розкрили і знайшли всередині 100 пакетиків з білою речовиною. У згортку були також магніти, аби зручно кріпити пакети до металевих поверхонь. Замовлення дівчина приймала через телеграм-канал, а розповсюджувала зілля по місту, залишаючи наркотики у схованках або надсилала клієнтам фото, де можна забрати товар. І що всередині кожної ізоланти? Альфа ПВП білої 0,33. 0,33 чого? Це вага? Рама, так? Ну так, дозіровка, я не знаю. І скільки їх там штук? 100. Поліцейські Дніпра припинили роботу шахрайського кол-центру. Зловмисники облаштували офіс на Європейській площі. Схема була проста. Оператори телефонували клієнту та називалися співробітниками Служби безпеки банку. Повідомляли про підозрілі операції на рахунках та загрозу блокування картки. Далі випитували інформацію по карті, її пін-код або дані до онлайн-банкінгу. Отримавши доступ до рахунку, зловмисники всі гроші перераховували на власні рахунки. Поліцейські вилучили 30 комплектів комп'ютерної техніки, телефони, чорнові записи та інструкції спілкування операторів із вірогідними жертвами. Без них ніяк і з ними не етично. Матюки. Як без цих гарячих слів випустити пару у складній ситуації і не кривдити слух оточуючих? 2 роки тому депутати Верховної Ради намагалися ухвалити законопроєкт про протидію лихослів'ю. Та законом він не став. Зараз лише 1 стаття Кодексу про адмінпорушення карає людей за привселюдну лайку з використанням нецензурної лексики. Наш Олександр Тущенко намагався з'ясувати, чому люди не гребують матючам та як позбавитися цієї звички. Человек не понимает, когда ему говоришь «пойди туда-то», он смотрит на тебя, да, с вопросительным взглядом. А когда ему говоришь «пошел ты», сразу становится почему-то понятно. Ігор працює в будівельному бізнесі. Каже, у ньому без нецензурних слів ніяк. Така собі професійна лексика. До лайки в громадських місцях чоловік ставиться негативно, а от у колі близьких або ж колег міцне слівце вставити може. Є ситуація, де лучше слова не підбереш просто. Тяжело сказати, коли ударився пальцем о шкаф, цвітущий розовий сад. Якщо сновигати серед людей та лаятись, то можна і штраф заробити. В Адмінкодексі України за це передбачена стаття. Про це на уроках розповідає своїм учням вчителька правознавства 128-ї школи Олена Титаренко. Каже, за 4 роки роботи з дітьми цей прийом спрацьовує. Це буде штраф, можливо, це будуть громадські роботи виправні, якщо це буде неодноразово. Тобто пояснюю, що мати бекграунд адміністративної притягнення до адмінвідповідальності, це не дуже круто. Молодь лається, бо вважає це круто, каже викладачка. До того ж у підлітків обмежений словниковий запас. Читати класиків не надто розповсюджене явище. Ба більше, намагаються наслідувати реперів, у віршах яких мат не дивина. Та не лише новомодні співаки грішать нецензурщиною. Навіть в мене мала дитина, коли мені треба попрацювати, вмикаю мультики. Але він ще дуже малий, то я можу його контролювати контент, що він дивиться мультики. А коли дитина ввечері закривається в кімнаті і що вона там дивиться, треба просто, може, більше моніторити і пояснювати, що і на роботу візьмуть людину, в якої гарна буде мова. Матюки уходять корінням в 11 століття. Лінгвісти дослідили, до українців ці слова прийшли від монголо-татарів. Є, наприклад, теорія поширена про монголо-татарське походження таких слів, про те, що під час навали монголо-татарської були набіги кочівників, і вони, власне, принесли нам такі слова, і оскільки ми сприймали їх як щось вороже, то ясно, що такі слова вони теж стали такими негарними. Злість, розпач, зневіра, жах, які відчували наші пращури, переживаємо і ми, сучасники. Звідси довговічність нецензурщини, яка передається від покоління до покоління. Але якщо хочете розірвати негативну родинну традицію, лінгвістка Валерія Самоденко дає поради. Наприклад, якщо вам не сподобалася людина, ви можете сказати їй: "Най тебе качка копне". Або якщо у нас глибоке враження від якоїсь події, то ми можемо сказати: "Йосип босий". А от настоятель Святопокровської церкви Максим Злобін каже: лаєтесь, йдіть до церкви та лікуйте душу. Внутрішня составна чоловіка, його душа, знаходиться в стані грязі, вона запятнана гріхом. Поэтому лихое, недоброе слово – это не то, что исходит от Бога, это то, что исходит от врага рода человеческого. Когда мы произносим недобрые слова, мы тем самым в первую очередь оскверняем себя. Священник час від часу навідується до шкіл, каже, сучасна тенденція, ненормативну лексику використовують все більше дівчат. Чоловік, який произносить матерні слова або будь-які злі слова в адрес іншого чоловіка, він взиває о допомозі. Таким людям необхідно в момент кризисного поведіння почати медленно говорити, проговорювати кожне слово. І коли вони будуть медленно говорити, будет включаться их разум, их душа, и они будут понимать, что я же не то говорю, что нужно, я говорю злые слова. Якщо матюча шкодять у комунікації, позбавляйтеся цієї звички. Ми теж маємо декілька порад. Мат як Рафаело, замість тисячі слів, не втримався та випалив нецензурне слово, отримай резинкою по руці. Це один із способів позбутися лихослів'я. Таких порад в інтернеті безліч. Побитися об заклад з другом, заплатити штраф колегам за кожну лайку. Якщо вже не можете говорити без матюча, йдіть подалі від людей та випускайте пар. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Бажаю вам тільки позитивних емоцій та гармонії у всьому. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube. Залишайтесь відкритим, нехай все буде добре.